Коли в селищі Базалія Теофіпольського району діяли з десяток промислових об'єктів, водогоном користувалися і підприємства, і населення. Щоправда, не все. Однак уже років 10, як воду люди брали з криниць, а вони, як і всюди, обміліли та висохли. Бо навіть численні ставки навколо населеного пункту перетворилися на суходіл. Криниці висихають, джерела повисихали, які на полях були. Про поіржавілий водогін, прокладений десь у 1955 році, тут уже давно не згадували добрим словом. Протягом тижня відбувається 2-3 прориви, але в нас є комунальне підприємство, де працює 4 працівники, які оперативно ліквідовують дані прориви. Ну, грубо говоря, вони їх заліпляють з підручних матеріалів, чим можна, щоб відновити водопостачання. Тож у реабілітацію водогону ніхто вже й не вірив, але настав час, і базалійці зрозуміли – порятунок від нестачі води саме в поверненні до життя водогону. Проводимо ремонт старого водопроводу. Получається, в старій системі буде ніби нова гілка. Одну вулицю, це біля 20 господарств, ми відновлюємо водопровід. От на одній вулиці. Є в нас частина села, на яку взагалі не проведена вода, але там треба окремо бити башню. Щоб водопостачання налагодилося і водогоном могли користуватися всі без винятку жителі селища, гроші потрібні чималі на ремонт, на нову башту та на ще одну гілку водогону. Тому селищна влада звернулася до орендарів земель і ті не відмовили. Повисихали ставки, наприклад, от в Рабіївці з 8 ставків, в нашому регіоні з 8 ставків залишилося діючих тільки 2. От рівень води в багатьох криницях впав, але ми в свою чергу намагаємося допомогти людям вирішувати ці проблеми. От постійно кошти знаходимо для того, щоб відремонтувати водонапірні башні, скважини розчистити. От там, де є гостра потреба, от в технічній воді, наприклад, для забезпечення худоби, питьової води, ми організовуємо доставки. От, доставку води своїм транспортом, і це входить в програму соціального партнерства. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Теофіпольського району для інформаційного випуску.